Срото і Стартерхіс. Ой, ліпше є Стартерхіс, ніж Срото. А на полінчену пан Ятлян. І ти приказуєш гри містер Ятлян. Честь пшує цель. Зачним за ним, зачним це не подзвуковець моєї найліпшої публічності, яка мотивує мене до кренцення фільмів і писання артиклів пші їх в спарці. В тим не межі контенуємі твоїм улюбленим рубрикам, а меновіце порознамі о конкурентах Срото. А здесь є сто Стартерхіс. Пші аналізуємо його це хірожніці, нюанси і трода зачинання. Розрушник ХІС. Відонця платформа стартова, інкубатор і сеться інвесторів ІДО. По збренню, по зібранню понад 45 мільйонів доларів в рундах сід приватних і публічних для понад 60 проєктів в свілю ланцюхова блоків помагами лончитися, віналізовуватися і інвесторів цілю творження нових пшішлістів. Це то є розрушник. Стартер – то відонця платформа стартова, інкубатор і сеться інвесторів ІДО для Polygon, Ethereum, Phantom, Avalanche і Binance Smart Chain. Проблем з попередом розв'язаєм. Початкові оферти децентралізоване ІДО Vengeance з великими непотрібними загроженнями загрумно для девелоперів, як і інвесторів. По універсалі за час появляються нові токени інвесторам може бути праве неможливе. Одруження клієнтів від ошустів, а легальних програмистів вирушення сен з тлуму. Девелопинг дуже хочуть поспочинцюць новий проєкт. Стань пшет званням створення учасивій оферти. Пшетстив жважий пшеглянця інвестору, хто же відправлен їх візін, а наступне запевняння плінності їх токенів. Інвестори дзеляєн самодельним мушен порушить сцену по заплочним крабрьозям проєктів і творить власне вказники до оціни пшетпшедажі. Початок розв'язання. В духу децентралізований стартер запевняє екосистем, який уможливує з полічностями посідачі токенів. Старт запевняє учівцево урухомляно нових проєктів для програмістів. За допомогою простого формуляжа програмісти можуть пчислити своє ідо до сполічності стартер, аби довести ціну в проєкції і варунках продажі. Окей, friends. Порівняння стартер і Срото. Чи це між нашого улюбленого проєкту Срото? Почнемо от того, що Срото має багато розбудовані системи вибору проєктів для своїх ідо. Шукає докладно таких проєктів, які реалізує всі завдання на час і має ясний план дальнішої праці. В той спосіб більшість проєктів є натихність елімінована і тільки найліпші проєкти зостануть опубліковані. Особисто не маємо вонтливості до тих проєктів, які укажуть сен на платформи і до Срото заповнюємо їм уфець вже на етапі інвестування в день проєкт Вінник. Старта та платформа іде, яка не є зла, але не певно вам місце не розуміє. Із колеї Срото проділа собі за всім відомим всіх платформ ідо, а не новиться повідомленням о розпочинці віддажень, пшепелним серверу по часу продаж і велими іними пунктами. Ясний день, вже тон проект стане сен топ-1 платформ ідо.